Доброго вечора, як завжди у цій порі вас вітає наша команда інформаційників. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини, в студії Наталі Якобсон. І на початку коротко про головні події цього дня. Україно-американські навчання «Сібріз-2016» завершились. Урочиста церемонія закриття відбулась в Одесі та на Миколаївщині на полігоні «Широкий лан». У Новій Одесі продовжують знищувати свиней через спалах африканської чуми. За висновками ветеринарів, епідемія в районі розпочалась ще місяць тому. Незламний постамент Леніна нарешті вдалося повалити. Комунальникам залишилось вивезти його руїни із центру міста. У театрі «Ляльок» завершився ювілейний 45-й театральний сезон. Малюків запросили на виставу «Червоний капелюшок» у стилі джаз. А далі про ці та інші події більш докладно. Сьогодні в Одесі на полігоні «Широкий лан» під Миколаєвом урочисто завершилися україно-американські навчання «Сібріз-2016». В ході церемонії закриття українська і американські сторони відмітили ефективність та масштабність навчань і їх користь для зростання рівня взаємодії між Збройними силами різних країн та задля безпеки в Чорноморському регіоні. Учасники навчань повністю відпрацювали повітряний, морський і наземний компоненти. У тому числі вперше у Чорному морі провели десантування з корабля на сушу з відстані більше як 3 морських милі. Понад 4 тисячі представників із 16 країн світу протягом 2 тижнів виконували завдання в морі, на суходолі, в повітрі і під водою, продовжуючи традиції морського товариства та партнерства. В ході навчань відпрацьовано тактичні прийоми, форми та способи застосування багатонаціональних сил, які раніше під час «Сібризу» не проводилися. Зокрема, у навчанні взяв участь десантний корабель ВМС США, проведено спільну амфібійну операцію, здійснено одночасне десантування особового складу парою літаків, проведено передачу вантажів вертольотами між кораблями на зовнішній підвісці, відпрацьоване тактичне перевезення військовослужбовців на зовнішньому адаптері і здійснено розгортання і використання сухопутним компонентом понтонних переправ. На завершення церемонії Україна нагородила декількох військових США, Молдови, і Грузії медалями за сприяння військово-морським силам України. Наталі Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. А напередодні проведення завершальної фази «Сібріз-2016» фрегат Військово-морських сил України «Гетьман Сагайдачний» відпрацьовував низку протичовнових тренувань із кораблями та субмаринами ВМС країн-учасниць багатонаціональних навчань «Морський щит-2016», які тривали біля румунських берегів. Як все відбувалось, пропонуємо подивитися в сюжеті наших колег з телерадіокомпанії «Бриз». Протягом тижня у визначених районах західної частини Чорного моря флагман Військово-морських сил України з вертольотом К-27 на борту провів спільні тренування типу «Пасекс» з кораблями-учасниками навчань. Загальна мета полягала у відпрацюванні взаємодії у складі багатонаціональних тактичних з'єднань відповідно до стандартів НАТО, підвищенні рівня взаємосумісності, а також у підготовці корабля до проведення самооцінки другого рівня в рамках концепції оперативних можливостей НАТО. На думку командування флоту, участь гетьмана Сагайдачного у цих тренуваннях важлива та корисна як для корабля, так і українських військово-морських сил у цілому. В цьому році ми також підтвердили спроможність фрегата «Гетьман Сагайдачний» щодо пошуку та стеження за підводними човнами. Дуже корисне навчання для військово-морських сил. Чому? Тому що в складі військово-морських сил на даний час немає підводних човнів, але протичовнова підготовка екіпажі кораблів повинні відпрацьовувати. Гетьман Сагайдачний разом із кораблями флотів інших країн-учасниць провів навчання з тактичного маневрування, супроводження важливого вантажу, протиповітряної та протикатерної оборони, відпрацював дії з перехоплення підозрілих суден та їх догляду, а також протичовнові дії. Процес роботи з підводним човном був розділений на 2 етапи. В першому етапі ми працювали по підводному човну, коли знали його координати та місце знаходження, мали можливість безпосередньо визначити характер відмітки на екранах гідроакустичних комплексів. Під час другого етапу місце положення підводного човна було невідоме. Основним завданням для корабля стояло знаходження місця положення підводного човна. З даним завданням корабель справився на оцінку задовільно. Екіпаж флагмана Військово-морських сил також тренувався у роботі за живучість корабля, адже від швидких та вмілих дій аварійної партії залежить доля усіх людей на борту, тож навченість рятувальників – одне з найважливіших завдань. Крім цього, були відпрацьовані посадки, злети вертольотів морської авіації на палубу фрегата «Гетьман Сагайдачний».
Після виконання завдань в морі фрегат військово-морських сил Збройних сил України «Гетьман Сагайдачний» повернувся до місця постійного базування. А в районі проведення антитерористичної операції російські окупаційні війська продовжують обстріли позицій Збройних сил України. Як повідомляє прес-центр штабу АТО, упродовж минулої доби зафіксовано 52 випадки відкриття вогню, з них 23 на Донецькому, 16 на Луганському та 13 на Маріупольському напрямках. На Донецькому напрямку противник вів вогонь по наших військах з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї під Луганським, Авдіївкою, Верхньоторецьким, Новгородським, Калинівкою та Опитним. В порушення мінських домовленостей противник відкривав вогонь зі 120-мм мінометів по наших укріпленнях у Пісках, Луганському, Старомихайлівці. У Невельському, крім того, ворог застосував 122-мм артилерію, а у Луганському – вогонь з БМП. На Луганському ж напрямку противник також застосував заборонену 120-мм зброю. Під неодноразові мінометні обстріли потрапили Новоолександрівка та Попасно, де також застосовувався вогонь з великокаліберних кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї. І, як вже повідомлялося раніше, в Новій Одесі зафіксований спалах африканської чуми свиней, тож жителі району самостійно вирізають домашніх тварин, побоюючись зараження всього поголів'я. Яка ситуація зараз в Новій Одесі – в сюжеті Олени Міщенко. Інформацію про це підтвердив голова районної ради Микола Заболотній. Днями в одному з фермерських господарств району раптово загинуло 20 тварин. Вже відбулось засідання надзвичайної протиепізотичної комісії, на якому було прийнято рішення про оголошення на Новоодещині надзвичайного стану. Проте, як з'ясувалось, оголошувати надзвичайний стан потрібно було ще місяць тому. Це ще пройшло місяць назад. Це було 30 іюня. Ми з членами моєї комісії, з секретарем комісії виїжджали на місце, де була перша вспишка африканської чуми. Громадянка Карашук, де було біля 20 свиней, 8 із них вже були померлі. Частину з них вона вивезла на мусорник. Цього робити аж ніяк не можна, тим більше, що місцевий ветеринарний лікар діагноз підтвердив. Районна влада про спалах хвороби знала, викликали спеціалістів з Миколаєва, але ті після аналізів дали лише заключення – ніяка це не африканська чума. Депутат має свою думку, чому цілий місяць про хворобу мовчали. Влада замовчувала по другим причинам. Наскільки мені відомо, по-перше, що тут деякі фермери держать багато свиней, розумієте? І так, як глава адміністрації до них має відношення, і дуже близько відношення, ви розумієте, в якому сенсі, то щоб дати, звісно, цим фермерам хоч трошки десь подівати за місяць можна багато роботи зробити, десь подівати м'ясо. Зазначимо, що вірус африканської чуми не є загрозою для людини, проте призводить до повного знищення свиней. Під час карантину зазвичай знищуються всі тварини, які мали контакт із зараженими. Мешканці Новоодещини про спалах хвороби теж чули і спостерігали падіж худоби протягом місяця. То вже, мабуть, з місяцю, де в нас подохли там свині. Ніхто нічого не робить, ніхто нічого не закриває. Оце ось буквально останній тиждень тут почали щось на базарі закривати. Місцева влада виправдовується, мовляв, про мор свиней знали, але гадали, що то хвороба інша, звичайна рожа. Офіційне підтвердження діагнозу з київської лабораторії надійшло лише цієї п'ятниці. Тоді скликали комісію і оголосили надзвичайний стан. Зараз йде повністю передвірова епоха, епоха буде продовжуватися сьогодні до вечора, завтра з утра, до повного. Тобто відмічаються дома, в яких люди або не застали вдома, або ж, ну, по якимось причинам не виїздили. Уже об'ясняється людям, що буде розміщатися компенсація. Крім того, на в'їзді до Нової Одеси будуть встановлені біологічні бар'єри. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. І на честь Міжнародного дня боротьби з торгівлею людьми у Миколаєві відбулася інформаційна акція. В заході взяли участь представники департаментів, благодійних фондів та правозахисники. Подію організували в рамках інформаційної акції «Спільними зусиллями проти торгівлі людьми в Україні». На вокзалах міста під час спілкування з городянами та транзитерами представники державних установ та волонтерські організації надавали інформацію щодо безпечної міграції та працевлаштування. Ця акція сьогодні підтримується і проходить одновременно в 15 областях України. Проходить вона з
11 до 15. Время, наверное, не самое удобное для нашего южного региона, но так было принято коалицией общественных организаций Украины по противодействию торговле людьми в Украине. Використання рабської праці людей відбувається не тільки за межами України, а й на території нашої держави. Злочинці не лише не виплачують людям зароблені гроші, але й жорстко їх експлуатують, знущаються і піддають тортурам, що в свою чергу може призвести до каліцтва або смерті. Частіше за все подібні випадки трапляються через те, що люди не знають своїх прав. Знаходячись тут і спілкуючись з людьми, то розуміємо, що багато людей розуміють цю проблему, дуже багато вже потрапляли в цю ситуацію. І що сьогодні, скажімо так, радує те, що люди йдуть на контакт, тобто розуміють, спілкуються, і декілька вже є звернень. То вже в понеділок ми маємо надію, що люди до нас звернуться вже безпосередньо для розв'язання ситуації. Наразі в Миколаєві офіційно зареєстровано 10 чоловік, постраждалих від торгівлі людьми. Ситуацію ускладнює те, що більшість потерпілих соромляться або бояться заявляти про факти торгівлі людьми. Тому більшість експлуататорів уникає покарання. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Співробітники публічного акціонерного товариства «Миколаївобленерго» протестують. Людям не виплачують заробітну плату вже четвертий місяць поспіль. Хто винен в ситуації – дивіться далі. Зарплата перестала надходити співробітникам підприємства із травня поточного року. Це пов'язане із прийняттям 2015-му постанови Кабінету міністрів України. Якщо раніше на підприємстві від загальної суми відрахувань на захищені статті видатків бюджету залишали 30%, то зараз лише 10,5%. Цих коштів ледь вистачає на оплату комунальних послуг. Тому на сьогодні у підприємства є заборгованість по зарплаті на суму понад 4 мільйона гривень. На засіданні трудового колективу з депутатами було прийнято рішення зобов'язати адміністрацію підприємства дотримуватися положень чинного законодавства і двічі на місяць виплачувати трудовому колективу заробітну плату, розробити новий графік погашення існуючої заборгованості, узгоджений з власником – облрадою. З 8 серпня у «Миколаївобленерго» буде проведено масштабну аудиторську перевірку, результати якої допоможуть зрозуміти, чому підприємство опинилося у такій ситуації, та винести потім дане питання на наступну сесію обласної ради. Віолета Рутюня, Наталія Якобс, телевізійні новини Миколаївщини. Боротьба співробітників комунальних служб з бетонним постаментом пам'ятника Леніну нарешті завершилась перемогою комунальників. Через 3 тижні залишки споруди вдалося звалити. Постамент повалили сьогодні о 7 ранку, кам'яну брилу зачепили тросом за вантажівкою і смикнули. Щоправда, постамент впав не в той бік, в який спочатку розраховували робітники. Поки що залишки споруди лежать на Соборній площі, центр якої захищений стрічками. Нагадаємо, що пам'ятник Леніну на Соборній площі в Миколаєві знесли у лютому 2014 року. Улітку ж 2016-го почали знос постаменту цієї статуї. Раніше в мерії припускали, що демонтаж пам'ятника Леніну зможуть здійснити за тиждень, але роботи затягнулися. Частина п'єдесталу була зроблена з бетону високої проби. Повідомлялося, що остаточно постамент знесуть до Дня Незалежності України. Демонтаж споруди здійснили за розпорядженням Миколаївського міського голови у рамках виконання закону про декомунізацію. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Попри скарги городян, в Миколаєві продовжують спилювати здорові дерева. В одному з дворів по вулиці Нікольській знищили 2 тополі, на якій підставі, дізнавалася Віолета Арутюнян. Ці тополі росли 60 років та мали висоту більше, ніж 30 метрів. Навколо дерев конфлікт між сусідами триває з 2013 року. Жителі будинку подавали заяви до Департаменту житлово-комунального господарства із проханням спиляти тополі, адже, на їх думку, вони можуть впасти не сьогодні-завтра. Спеціалісти ЖКГ зробили висновки, що дерева у задовільному стані та знесенню не підлягають. Проте зараз їх чомусь ліквідували. Все это организовал мой сосед. Он построил себе хоромы, и все это он организовал. Он сильно боялся, что упадет на его заборы, на его пристройку. И придумывал всякие, что они упадут, загорится газ или с электричеством. Это сама. Потом придумывали, что это сама зарастают. Это сама канализация зарастает.
Після знищення дерев у департаменті житлово-комунального господарства сказали, що основною причиною спила тополь є їх аварійність. Це ті дерева, що знаходяться під лінією електропередачі, зростаючи на комунікаціях, каналізації і поблизу газових труб. Начебто тополі підходили під характеристики аварійності. Саме тому їх ліквідували. Дерева дійсно були старі, і чого гріха таїть, тополя ми всі прекрасно розуміємо, що більше 50 років вони можуть нести загрозу для життя. Жителей города Николаева в том числе. Поэтому, на мой взгляд, выполнено все на основании законодательного поля, и нарушения законодательства я здесь не вижу. Жители ж будинку, поруч з яким росли дерева, не згодні з аргументами комунальників. Для чего было такие хорошие деревья спиливать? Ну пусть бы они их спилили по третий этаж, если уже так боялись. Деревья были совершенно живые, зеленые, красивые. Там жила целая экосистема. Был скворечник много лет. Каждую весну прилетали птицы. Постоянно много птиц там жило, и постоянно песни птичьи были. Ну, я не знаю, это просто варварство. Віолетта Рутюня, Наталія Якобсон, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині біля селища Криве Озеро зловмисники напали на чоловіка. Погрожуючи його життю, відібрали документи, телефон та всі гроші, які були у чоловіка з собою. 42-річний постраждалий виявився громадянином Придністровської Молдовської республіки. Того вечора повертався додому попутним транспортом о 3-й годині ночі. Коли вийшов до зупинки на трасі Київ-Одеса, до нього підійшли двоє молодиків. Незнайомці були привітними, почали знайомитися та пропонувати ночівлю у своєму будинку. На таку люб'язність чоловік відповів відмовою, і привітність незнайомців миттєво змінилася на агресію. Познайомились спочатку. Потім сказали, що в бабушки гроші великі ісчезли. Пойдемо подивимося. Якщо познає вона тебе, значить плохо діло. Якщо не познає, значить поїдеш додому знову. Якщо нож під спину, щось остре під спину сунути, писала сильність. Тоже самое. Вранці постраждалий звернувся до Врадіївського відділу поліції, де розповів про те, що вночі на нього скоїли напад. Заявник надав детальний опис зовнішності та показав приблизне місце, де все сталося. Правоохоронці оперативно затримали одного з підозрюваних. Ним виявився 30-річний місцевий мешканець, який не заперечував своєї причетності та зізнався у скоєному, віддавши награбоване. За словами затриманого, він разом з товаришем відзначали день народження, а коли побачили вночі самотнього чоловіка, вирішили, що він має відношення до пограбування бабусі, одного з них, яке начебто сталося 8 місяців тому. Ми собі так думали, знаєте, чужий він, молдаван думали, тим більше спитали його відки в Одесі, він каже, я з Одеси, показує паспорт, він молдаванін, поняли? Та й думали, ну хто його, знаєте, як лазять по трасі київській ці, стільки там від нас, недалеко, ну, до бабушки, так і лазять, вже не один такий попадався. Так і подумали на нього. Ну, ми йому сказали, да, він написав навіть розписку, написав, що ми ці гроші йому 1 числа віддамо. Поле зрения попадал по преступлениям, предусмотренным статьями 309 Уголовного кодекса України. Незаконне хранення наркотичних средств. Слідчими Кривоозерського відділення поліції розпочато кримінальне провадження за статтею «Розбій», санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 7 до 10 років з конфіскацією майна. На даний момент встановлюється місце знаходження іншого нападника. Дмитро Фіртич, телевізійні новини Миколаївщини. Черговий інспекційний візит до табору «Маяк» – оздоровчий заклад, в якому відпочиває 500 дітей з малозабезпечених родин, відвідали представники Миколаївської міської влади. В яких умовах відпочивають цього літа в таборі, знають наші кореспонденти. Табір «Маяк», що розташовується у курортній зоні села Рибаківка, вирішив особисто проінспектувати заступник Миколаївського міського голови. Адже тут проходить оздоровлення дітей, які отримали путівки за бюджетні кошти. Попри спеку, було перевірено кожен куточок літнього табору. Сьогодні ми приїхали в лагерь «Маяк», тому що дійсно він найбільший. Він вперше прийняв 550 чоловік. Посмотрели умови, посмотрели столову, посмотрели спортивні площадки, ринг, посмотрели спальные комнаты. Я считаю, что это очень хороший лагерь, очень хорошие здесь условия, дети довольны, и мы с большим удовольствием будем планировать на следующий год. Хотели бы, чтобы участвовал этот лагерь тоже в тендере, выиграл, наши дети оздоровлялись. До речі, кошти, отримані від продажу путівок, керівництво табору витратило на покращення матеріально-технічної бази оздоровчого закладу. Это лагерь, который из заработанных средств вкладывает в развитие. То есть в этом году были закуплены новые кровати, новые матрасы. То есть то, что может на первый взгляд не так видно, да, но
если детально присмотреться, мы часто здесь бываем, поэтому мы это дело знаем. Безкоштовні путівки до табору отримали діти з малозабезпечених сімей, багатодітних родин, сироти, діти учасників АТО, переселенці. Ретельно продуманий розклад дня та розважальні заходи в цілому не дозволяють молоді нудьгувати. Підйом у нас в 7 утра, зарядка, після якої слідуємо в корпус, умиваємося, понятне діло, тобто йдемо на завтрак. Після завтрака в корпус переодіваємося, уборка на море. Після моря, понятное дело, мы приходим, у нас опять же душ перед столовой, обед, тихий час. Мне очень нравится на самом деле, потому что нет ни одной свободной секунды, вообще мы постоянно чем-то заняты, постоянно в хорошей атмосфере, с хорошими людьми, у нас замечательный вожатый, вообще весь персонал, физруки, плавруки, ну, то есть такая атмосфера, где реально хочется находиться до конца лета. Веселый лагерь, много игр, много конкурсов, дискотеки есть. Интересные ребята. Вот в этом году познакомилась с очень многими людьми, многие с разных городов. Цього року на оздоровлення дітей з бюджету виділили втричі більше коштів, ніж минулого. В цілому на відпочинок планують відправити 1700 дітлахів. А вже наступного року кількість відпочивальників має перебільшити позначку 2000. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. А в Миколаївському обласному театрі «Ляльок» урочисто завершився 45-й ювілейний сезон. Маленьким глядачам показали «Червоного капелюшка» у стилі джазу. Виставу дивилися і наші кореспонденти. Літо – пора відпусток. У творчу відпустку іде й колектив Миколаївського театру «Ляльок». Ювілейний сезон був насичений. Юбилейный сезон был у нас знаменателен, конечно, ярким театральным событием в жизни города. Это премьера спектакля для взрослого зрителя «Фигаро». В апреле месяце этого года, 22 апреля, у нас состоялась премьера этого спектакля. А для малышей у нас состоялось две премьеры. Это «Попелюшка» и «Снежная королева». В этом театральном сезоне мы порадовали малышей вот такими премьерными спектаклями. За півгодини до початку вистави театр відчинив двері. Контролери не просто перевіряють квитки. Вони рахують кожного глядача, щоб поставити помітку на квитку 45-го. Традиція вшановувати глядачів, номер яких співпадає з нумерацією сезону, існує вже років 6. Поліна та її мама, у яких був щасливий квиток, завсідники театрали. Стараємося ходити хоча б там пару-тройку раз в сезон хочеться. У тебе є любимі спектаклі? Какую сказку більше всього? «Гуси-лебеди» больше всего ответим за нее. «Красная шапочка», безусловно, это тоже один из самых любимых произведений. А поки до вистави ще є час, дітлашню розважають казкові герої. На танець запросила хатинка на курячих ніжках, знання малюків перевірив водяник, а бабця Яга влаштувала естафету «Не засумуєш». Глядачі граються, актори завершують останні приготування. Интересный музыкальный спектакль, в нем много действия, дети очень хорошо реагируют на кукол, на персонажей спектакля. Отличительная черта его – это то, что в нем используется музыка джазовых стилей, джазового направления. Проте час йти до глядацького залу. Розсувається завіса і починається казка. Звучить джаз і на сцені з'являються актори. Музика супроводжує кожне дійство. Знайомі джазові композиції органічно вплились і в діалоги персонажів, і оповідачів. До речі, ляльководи не ховаються за традиційною ширмою. Вони весь час на сцені. Проте це зовсім не заважає глядачам. І коли на сцені з'являються ляльки, їх дійсно сприймаєш окремо від людей. І дівчинка Маша у червоному беретику, і невихований зайчик, і надиво сором'язливий вовк спілкуються з дітлахами, оповідачами. Триває постійний діалог між сценою і залом. Шкода, що все гарне має закінчуватись. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І найбільші сухопутні тварини – слони – можуть бути кумедними. Особливо це стосується маленьких слоненят. Докази на відео далі.
Хобот для слона, що руки для людини. Дорослі вправляються з ним спритно, беруть їжу, захищаються. Можуть навіть перевернути немовтівку. Про те, щоб хобот набрав такої сили, потрібні роки. У цього слоненяти це ще попереду. А поки він намагається поладнатись таким даром матінки природи і просто донести з допомогою хобота їжу до рота. Виходить поки що не так вправно. А це слоня вирішило, що дуже хоче на руки. А замість мами його обійме тендітна жінка, співробітник заповідника. Ось як це вийшло. І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. Наша інформаційна служба продовжить свою роботу вже з понеділка. Я бажаю вам приємних вихідних, гарного настрою та позитивних звісток. До зустрічі!